фіналі на баскетбольному майданчику зійшлися команди дівчат школи номер 23 та гімназії номер 2. У підсумку остання здобула перемогу із рахунком 25-5. Гравець команди переможця Марія Євтушенко розповідає, що допомогло їм стати першими. Нам вдалося бути лідером, тому що ми граємо реально командною грою, і у нас є дівчата, які вже давніше займалися баскетболом, тобто ми вже маємо досвід. Бо деякі команди взагалі не мають досвіду і вперше чують про баскетбол. Марія Матвійчук зі школи номер 17. Їхня команда на турнірі посіла друге місце. Дівчина каже, що незадоволена таким результатом. Змагання мені не дуже сподобалось, тому що хотілося б перше місце, бо минулого року ми зразу вилетіли, але так, мені подобається. Голова міської федерації баскетболу Дмитро Неволін розповідає, що шкільні команди на цьогорічному турнірі показали досить високий рівень. Якщо взяти перший тур, який, правда, був давніше, да, і взяти сьогоднішній день, це то два різних рівня. Тобто ми можемо сказати, що за цей проміжок часу ми добилися певного прогресу, і він є на лице. Тобто і не тільки діти, і тренера зацікавлені. Тобто в сумі це йде, ну, я рахую, що ми рухаємося в правильному руслі, і це показує гарний результат. Нагадаю, третій тур шкільної баскетбольної ліги «Помаранчевий м'яч» серед дівчат та юнаків розпочався ще 26 лютого. У цьому етапі змагалися 30 шкільних команд міста. Кріна Борисевич, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».